Додо. Кузьманович. Медель з мячем. Непогана передача. Тут передача є п'ятою. М'яч у воротах. 1-0. Шердан Шачірі забиває гол. Дуже красива комбінація. У Інтера все ж таки пройшла. Шердан Шачірі перший м'яч за Інтер. І відверто він заслужив на цей гол. Тому що був найбільш гострим футболістом своєї команди. Найбільш активним. Ну і зараз Шачірі забиває свій перший м'яч. В складі Нерадзурі відкриває рахунок аж на 72-й хвилині це сталося. Ну і прекрасно зіграв тут Лукас Подольський. Прекрасно прикрив м'яч корпусом і який пас віддав п'ятою під себе на Шачір, який якраз вбігав в штрафний майданчик. Ну це клас Подольський, звичайно. Тут пас він віддав елегантно і точно, і Шачірі не залишалось нічого, як просто